я як пішов на курси артилерістії, я навчався самоучка артилеріст, можна сказати. Хоча в срочну службу я і служив командиром гармати, але, скажімо, я знав роботу тільки командира гармати Д-30, а іменно роботу старшого офіцера батареї, так як воно повинно бути, я не знав. На курсах, в принципі, цьому всьому навчили. Тобто я вже знаю, наприклад, зараз я роботу, побудову роботи мінометної батареї бачу, ну, трошки по-іншому, чим до цього. Тобто курси важливі і потрібні. Ну, в принципі, все сподобалось, і умови проживання нормальні, і преподавателі дуже толкові. От. Ну, ще видно, що тільки все починається, скажімо, видно, що є нехватка там матеріально-технічних засобів такого. Ну, то, скажімо, наросте з процесом. Але тішить те, що сам процес крутиться дуже налажено, тобто механізм працює. Тобто все слажено, все розписано, заняття йдуть, преподавателі працюють, техніка їздить, тобто враження дуже позитивне.